Христос посреди нас, дорогі телеглядачі нашої програми, яка називається «Духовне джерело». Сьогодні ми з вами розглянемо питання, яке є актуальне у духовному житті всього християнського світу і нашого християнського з вами життя. Це питання звучить так. Погляди ближнього на пороки, на призму через Святої Євангелія, яке ми з вами повинні розглянути, і як людина ставиться до тих або інших питань, як звертається до нас Христос через Святе Євангелія, і як ми думаємо, і як ми хотіли би думати про ці слова, які звучать для нашого спасіння з вами. Сьогодні у нашій програмі буде співрозмовником моїм протоїерей Даніїл, котрий ми будемо старатися донести вам цю істину, яку доносить нам Христос через Святе Євангелія. Зазвичай є дуже багато людей, котрі, ходячи в храм, читаючи Святе Письмо, Святе Євангелія, вони не розуміють зазвичай, що описується, вони подію розуміють, але з духовної точки зрення вони не мають розуміння. І зато, якщо ми бачимо, що в церквах, коли читається Святе Євангелія, кожен священнослужитель після чтення Святого Євангелія старається донести нам і розповісти нам, що відбувається в духовності, щоб ми могли з вами змінити своє життя, щоб наша участь була в Царстві Небесному. Звичайно, ми повинні слухати і роздумовувати ці події, які відбувалися з нашим Спасителем Ісусом Христом. Ми знаємо, що кожен з нас повинен мати орієнтир Святе Євангеліє, Святе Письмо, яке приводить нас в Царство Небесне. Я би хотів, отець Даніїл, з вами порозмовляти на цю тему, яка є актуальна для кожного з нас у нашому житті. Як ви би хотіли донести до кожної людини, не лише зрослої людини, але прихожанами церквей являються і молоді люди, і діточки, і Євангеліє, воно звучить для кожного з нас. Яка ваша думка? Як ви думаєте, як люди повинні розуміти святі слова і святого Євангелія? Я дуже дякую за прекрасну можливість, за вашу любов, що надали мені таку можливість виступити перед телеглядачами із цією прекрасною темою. І я би хотів, перш за все, зробити аспект на тому, щоб ми вас зрозуміли, що таке Святе Євангеліє, що це є за книга і яку роль вона повинна відігривати в нашому житті. Якщо подивитися по історії, Святе Євангеліє – це є книга із книг, яка можна перевести його так, що це є добра новина. Тобто Святе Євангеліє – це добра новина, яка розповідає нам від начала Рождества Господа нашого Ісуса Христа, розповідає нам про Його життя, розповідає про Його учіння, те, що Він учив кожного із нас і кожну людину сьогодні учить, тому що Святе Євангеліє, воно є вічною. Воно мало начало, але не має кінця. І от ця книга, вона повинна бути першою і головною книгою у нашому житті. І читаючи його, ми повинні знаходити в учінні Спасителя кожного із нас. Те, що Він нас учить, те, що Він нам проповідує, те, що Він нам, який Він нам показує приклад, воно повинно наскрозь пронизувати наше серце, наші думки і наше життя. Один із сучасних богословів сказав такі слова, що якщо ми не будемо читати книги, та як ми є християни, то є духовні книги, в частності Святе Євангеліє, то це є більшим гріхом, ніж би ми його спалили. От це дуже дивовижні слова, які кожен із нас должен запам'ятати у своєму серці і у своєму розумі. Великий гріх. Тобто ми повинні кожен день прочитати хоча б одну главу із Святого Євангелія.
Понятно, що ми повинні молитися рано і вечором, совершати утренні і вечірні молитви. Але до цього ми обов'язково повинні додати читання Святого Євангелія. Це є книга із книг, у якій ми із вами знаходимо себе. Господь нам показує приклад через учення, через свої страдання на Христі і через пролиття своєї крові безцінної на Христі, омиваючи наш гріх, показує нам, що без Бога, як кажуть в народі, ми не можемо дійти навіть до порога. А Бог що є в нашому житті? Це є Його Слово, яке ми знаходимо в Євангелії. І це є та божественна літургія, ті молитви, які ми з вами совершаємо у нашому житті. Бо без цього життя для людини, я вважаю, неможливе. Якраз наша тема звучить, що як людина, як ближній наш приймає якраз ці слова, і як ми маємо їх доносити. Звичайно, що кожна людина, вона читає дуже багато літератури тої ілі іншої по роботі своїй, ілі по всяких житейських нуждах. Але ми повинні зрозуміти, що якщо ми називаємося християнами, то я думаю собі, що аспект ми повинні ставити на це. Тому що ми там зустрічаємо головні слова і головні події для нашого спасіння з вами. І для кожного з нас. Дивіться, якраз ми з вами розговорюємо і розглядаємо це питання, але кожна людина може сказати, я ходжу в храм, я чую Святе Євангеліє, я читаю. Але, на превеликий жаль, дуже багато буває таке, що ми зустрічаємося з таким питанням, що людина, читаючи Святе Євангеліє, вона не бачить звернення Господа і Спасителя нашого, тому що вона не знає ні 10 заповідей Божих, ні заповіді блаженства, ті, котрі описуються. Навіть будемо звертати в суєті сует, людина забуває самого головного. Саму головну молитву, яку звертався і навчив нас наш Спаситель, котрий воскрес Христос, це Отче наш. І як би ви могли б зазначити і донести людям, щоб ця людина зберігала і не втрачала? Як би людина мала можливість зрозуміти Святої Євангелія? Кожна людина повинна ділити своє життя на певні аспекти. Саме перший аспект і сама перша задача для людини, яка живе на землі, це спасіння своєї безсмертної душі. Тому що тіло воно по заповіді Господні із землі взято, в землю воно і повинно возвратитися. А от душа наша, вона безсмертна. І от ми часто за всього переживаємо тільки за тіло. Більшість людей, які не знають Бога, не знають віри, не знають цілі свого життя, вони думають, що життя прожити – це тільки украсити своє тіло, накормити його, певний там статок здобути і тому подобне. А от забувають головне – те, що людина послана на землю для того, щоб знайти спілкування з Богом. Для того, щоб свою душу обожити, тобто в душу свою і в своє серце пустити Дух Святий, пустити Бога, пустити добро, пустити ті заповіді, які ви кажете, 10 заповідей і заповіді блаженства, і по них не тільки пустити, але й жити. Кожен християнин, який називає себе сьогодні християнином, якщо він не буде жити, так як заповідує нам Святе Євангеліє, Господь, то можна сказати, що він не християнин. Він є такий людина, яка говорить неправду. Тому що говорити одне, а от робити і жити так, як ми говоримо, це дуже важливо у нашому житті. І от кожен християнин, навіть якщо він ходить до церкви і слухає то, що в церкві нам проповідують на проповідях священники, священнослужителі, те участвує у божественній літургії, якщо він цим не буде жити, то це буде проходити повз його вух. Якщо ми згадаємо слова Василія Великого, він каже, що читання Святого Євангелія і життя по Святому Євангелію, воно очищає душу, воно ізбавляє від гріхів, воно допомагає людині ізбавитися від страстей своїх. Тому що у нас із вами є різні страсті і пороки в нашого життя. Тобто гріх – це те, що ми робимо проти Бога.
це наше життя, наші поступки, наші слова, наші думки, які йдуть в противоріз із заповіднями Господніми. І якщо людина, вона не буде жити так, як учена Святе Євангеліє, то цей гріх вкорениться в її душі, і тоді цей гріх переросте у певний порок, тобто певну звичку. І от чому для нас дуже важливо жити по Святому Євангелію. Але якщо ми його не будемо читати, якщо ми його не будемо ізучати, то звідки ми будемо черпати цю мудрість і силу для себе? Якщо не буде цього науки. Сьогодні дивовижний світ, сьогодні світ іде вперед, і дуже багато технологій і тому подобне. І люди сьогодні забули саме простое – це відкривати книгу. Ми можемо в інтернеті різної знайти, але от книга – це є колодязь мудрості. Книга – це є те джерело, яке допомагає нам у нашому житті. І я би дуже хотів звернутися сьогодні до телеглядачів, щоб вони чим чаще відкривали просто книгу. Можна і в інтернеті знайти слова Євангелія, але відкрити книгу Святе Євангелія, вже тільки подивитись на сторінку Святого Євангелія, на зображення Святе Євангелія, де ми бачимо зображення воскресшого Христа, де ми бачимо, що Господь победив гріх, то ми вже із вами хоч чуть-чуть, але задумаємося над своїм життям. Один із сучасних богословів каже такі слова, що якщо людина вдумчиво, не спіша прочитає Святе Євангеліє, то якщо вона навіть була невіруюча, вона стане віруючою. Дивіться, як дивовижно ця книга впливає на нас із вами, на наше життя. Ну і якщо ми будемо із вами по цій книгі строїти своє життя, якщо ми будемо по ній знаходити свої певні нехороші поступки в житті, думки і слова, то тоді нам буде легко жити в нашому житті. Дуже часто люди приходять за духовною допомогою, чи на духовні бесіди, чи навіть на ісповідь до людини, до священника, і люди не знають, чим вони грішні, не знають той чи інший гріх у лице. Але я би хотів сказати, що коли ми приходимо до врача, коли ми приходимо в лікарню, ми кажемо, мене болить там або там. От. А що є церква? Що є Святе Євангеліє? Що є віра? Це є духовна така лікарня, де ми із вами ізбавляємося від гріхів, де ми із вами стараємося очиститися. І от ми, повинні, приходячи в храми до священників, до Бога, перш за все, тому що храм – це є не що інше, як дом Бога. Це є дом Бога, і Він чекає нас. І ми повинні приходити і от там шукати утішення. Там старатися ізбавлятися від тих гріхів, які є. Тому що вони мішають нам іти до цілі нашого життя, це до спасіння. От тому і дуже важливо нам жити по Євангелію і читати його. Я завжди нагадую в проповіді, щоб кожна людина задумалася над життям духовного якогось аспекту, це приходячи в храм, тому що кожна людина знає, що вона йде в церкву і там буде відбуватися літургія, або просто, як називають, служба, хоча вона має певні поділи свого життя. І невід'ємлема частина кожного богослужіння, яке відбувається, чи то літургія, чи то молебен, навіть простий в путешестві, або на всякоє прошення, завжди в цьому служінні вставляються слова Святого Письма, Святого Євангелія. І я завжди запрошую і завжди нагадую, що людина повинна звернути увагу на те, що говориться перед цими словами, що «Премудрость прості, услышим Святого Євангелія». Це у перекладі «Стійте рівно і слухайте його слова, котрі говоряться вонмем». Це «Будьте уважні», де люди багато не знають і думають собі, що це лише просто так. Я думаю собі, що так як Євангелія буде інструкцією строєння нашого життя, я думаю собі, що ми побудуємо, напевно, дуже великий собор свого життя. Собор свого життя, де він буде украшений словами і подіями,
і нашими добрими ділами через Святої Євангелія. Отець Ларій, простіть, але я би хотів додати до цих слів якраз в контексті, що навіть якщо ми подивимося історію создання літургії, то дана літургія, яку ми зараз совершаємо кожнодневно, це є уже творіння чи Івана Златоуста, чи Василія Великого, чи Григорія Двоєслова. А от перші літургії, якщо ми спомнимо із історії церкви, вони складалися от не такі були, як сьогодні, це вже видозмінення, а вони були раніше складалися як? Була преломління хліба і спиття того сока із винограда, що преломління хліба означало, що це є тіло Господне, як і сьогодні є, і спиття сока з винограда це є кров Господня, як і сьогодні є, а потім після цього обов'язково було читання священного писання. І потім один із положених на то там чи священиків, чи учителів, учителів виходив на амвон, тобто на те місце, звідки священики проповідують, і толкував, розказував людям те, що Господь нам каже у Святому Євангелії. А потім, після цього толкування, обов'язково були такі вечері любві. Тобто люди зустрічалися і спілкувалися друг з другом. Вони ділилися враженнями, як вони порозуміли це писання. Ну, на превеликий жаль, ми бачимо, що зараз міряни ходять в храм. Вони бачать цей етап якраз в церкві читання Святого Євангелія, але я думаю собі, що якщо б кожну людину запитати, виходячи вже після літургії або закінчення служби, запитати, що вони почули в Євангелії, на превеликий жаль, це є зараз проблемно, тому що людина не може. Вона є якась не готова. Знаєте, вона є не готова чути. Колись собиралися на ці вечері любові і поваги до Христа, і вони знали, кому вони віддають шану. А на превеликий жаль, коли ми звертаємося і говоримо, так як і сьогодні, звертаємося до кожного, хто слухає нашу програму, що читайте більше Святого Письма і ви познаєте Господа, ви познаєте Бога, то люди, я зустрічався з такими питаннями, що вони ходять в храм, але, крім цього, вони звертають увагу на всі інші якісь слова і дії інших якихось діючих людей. Це може людина сказати, от, наприклад, може ви зустрічалися з таким, що може сказати, що «а от та людина сказала так». А ви знаєте, я зустрів таку або іншу людину, і ця людина говорить так. Ну, це не про Бога може говорити, або наставляти. Чи є це правильно слухати інших людей, чи лучше руководствуватися Євангелієм? Як би ви могли це донести людям, тому що інколи дуже багато є людей, збивають з істинної віри. Наша віра – це є Євангеліє, це є призма. Ми повинні донести до нашого ближнього спасіння, як спастися. Господь сказав прекрасні слова. Якщо мене послухали, то й вас послухають. Тобто він, звертаючись до апостолів, сказав ці слова: «Мене слухали, вас будуть слухати, мене гнали, і вас будуть гнати». Тобто це сьогодні йде пряма така от Бога благодать, яка є на священниках, на священнослужителях, вони повинні донести до людей те чи інше слово Божої благодаті. І правильно ви дуже прекрасно замітили те, що сьогодні люди мало спілкуються із священнослужителями і живуть так, як їм каже хтось. Це, на жаль, зараз велика така проблема, тому що люди втратили таке поняття, як духовник. У людей сьогодні, особливо в сімей, чи то молодих, чи то взрослих, чи то навіть дітей, немає одного такого священника чи монашествуючого, до якого би вони зверталися не там за певними якимись, що їм треба, а от просто поспілкуватися. Просто розказати своє життя і просто отримати якусь духовну таку помощ.
На жаль, сьогодні ми більше бачимо те, що якщо є у людини якась проблема, то вона йде за чашкою кофе, що сьогодні дуже, на жаль, розпространено, і з другом чи з подругою спілкується і розказує свої проблеми. Що може нам інша людина, яка далека від Бога, посоветувати? Звісно, що щось гріховне тільки. Я так вважаю. Ну, рідко, може, у нас є якісь такі знайомі духовні, які нам щось посоветують духовної. Але я би советував нашим телеглядачам більше брати совети від священників, від монашествуючих, які ніколи не посоветують зла. Да, візьмемо, наприклад, от ми з вами дуже прекрасно підійшли до поняття цих пороків, то є гріха через святе Євангеліє, яке ми зустрічаємо сьогодні у нашому житті. Якщо священник советує, то він не посоветує, остав там чоловіка, бо він не з тобою неправильно поступає, там, чи жінку, чи сусіда, обсуди, чи там ще щось зроби. А він посоветує, що? Терпи, смиряйся. Прости, прояви любов і тому подобне. Тобто людина посоветує, духовна людина посоветує любов Божу. Посоветує те, що нам Господь советує. А от інша людина, яка далека від Бога, може вона і наша подруга чи друг там, вона посоветує щось зовсім-зовсім не те, що нужно. Для спасіння душі. Для кожного із нас. От тому дуже важливо, щоб ми не слухали інших людей, те, що вони нам советують поганої. Якщо вони нам советують доброї, будь ласка, треба це приймати і цим старатися жити. Ну, але дивіться, є такий у нашому житті гріх як гордость. Це дуже великий гріх, який розпространений. Кожна людина боліє цим гріхом гордості, і він є, який, можна сказати, убиває нашу душу, тому що це корінь всіх зол. І от якщо нам хтось каже щось, показує нам на якісь наші недостатки, якісь наші неправильні поступки, і якщо ми не признаємо це, то значить, що в нас є цей гріх гордості. Ми не хочемо самі у собі бачити гріх. Був такий дивовижний приклад із життя афонського одного старця, якого був учень. І оцей учень однажды прийшов до нього і каже йому Аве, то є по-нашому, якщо брати це там духовний батько чи там дорогий отець, я досягнув такої висоти, що я ангелів бачу. Ну, а духовний цей чоловік, старець, каже йому, бачити ангелів – це не мудрено, а от бачити свої гріхи – оце дуже мудрено. І от сьогодні у нас стоїть така задача із вами, щоб ми донесли нашим телеглядачам бачення своїх гріху. Ну, але якщо ми не будемо ізучати Священне Писання, Святе Євангеліє, ми не будемо бачити цих гріхів. Тому що сучасний світ сьогодні не показує нам, що у нас є гріховне. Він нам, наоборот, предлагає гріх. А от боротьбу з гріхом сьогодні предлагає нам церква. Сьогодні предлагаю нам священнослужителі, і ми із вами должні це донести до людей, щоб кожна людина боролася зі своїм гріхом, яких у нас є безмежно. Куди ми не подивимося, що ми не подумаємо, і що йде в противоріз із Євангелієм і заповідями Божими, воно є гріх. Тому що кожна людина, вона, на жаль, склонна к гріху. Немає людини, яка б була без гріха. Як каже Господь, що немає людини безгрішної. А є, тільки був безгрішний Господь наш Ісус Христос. Він був всім подобний нам. Мав таке тіло, як ми, і з вами, і все, але от гріха не мав. І от ми повинні ставити собі за приклад і за образ подражання для нашого життя Христа. От оце ціль нашого життя. Але Христа інколи ми не можемо познати в інших книгах, ми не можемо познати в іншому житті, такому, як інколи відбувається у людей життя, коли людина говорить, що «Та-да, зараз у мене немає часу йти в храм, зараз у мене немає часу слухати то Євангелія або ті інші слова, тому що я їх не розумію». Або людина може в своєму житті поступати якось неправильно і навіть не задумовуватися, що Господь звертається до кожного з нас. Є така завжди, є таке правило, таке і поучення, що слухаючи Святої Євангелія, людина так якби напивалася святої води.
тому що якщо ми не можемо без води, ми втрачаємо якусь свідомість або відчуваємо якийсь дискомфорт, так і без Святого Євангелія ми повинні навчитися, що це точно то все, що ми маємо. І ми завжди жаліємося на ті або інші проблеми нашого життя. Я би сказав, що це якраз нехватка тієї духовної води, яка тече із Святого Євангелія. І тоді ми не відчуваємо Христа, ми не розуміємо смисл животворящого Христа. Дуже прекрасно звучали недавно слова для нашого спасіння з вами, і навіть врозуміння, і для задуматися, як Христос звертається до нас, що каже: «Ви є друзі мої». А друзі, вони повинні поступати друг до друга взаємною любов'ю. Але ми зустрічаємося, що цієї любові не вистачає між Євангелієм і між ближнім нашим, який є. І це є великою проблемою зараз, такою, що людина не відчуває. Вона відчуває все, вона відчуває гріх, як ви вже акцентували, вона відчуває всякі пороки, вона би перестала би звинуватити навіть ближнього свого в тих або інших діях, ну, але щоб не відчути щось. Як би ви не посоветували відчути людині і ближньому Святої Євангелія? Як просто, тому що нам з вами десь можна легко розмовляти, тому що ми читаємо кожнодневно. Якщо ми не читаємо, ми слухаємо його, тому що ми завжди знаходимося в храмі, ми беремо завжди участь. Але є люди слабкі у духовному, і вони самі говорять, що ми є слабкі в цьому духовному. І ми зустрічаємося, що в людей є дуже багато проблем. Як людині можна ізбавитися від тих і інших проблем і питань через Святої Євангелія? Як би ви могли пояснити це? Ну, це дуже таке многогранне запитання. Я постараюся на нього відповісти. Кожна людина призвана до спасіння. Тобто Господь создає людину для того, щоб вона жила вічно у любві Божій. Як ми знаємо, наші прародителі Адам і Єва, вони жили завжди з Богом до гріхопадіння, і вони не мали нужду ні в чому. Вони радилися від того, що вони знаходяться з Богом, від спілкування з Богом, життя з Богом. Тобто вони жили, як сьогодні нас учить апостол Павел, щоб ми жили, що вже не я живу, а живий во мені Христос. Оце дуже дивовижно. І кожна людина, яка познає Бога всім серцем, вона знаходить ту духовну радость і то торжество, і то щастя, яке сьогодні люди стараються приобрести іншим путем. Тобто людина думає, що щастя – це там певні статки, це певний там якийсь власть у житті і тому подобне. Але людина, яка досягає певної міри, вона бачить, що щастя нема. Вона ставить перед собою іншу міру, інше якесь досягнення, досягає цього і знову вона не знаходить цього щастя, не знаходить цієї радості. Де ж є та радость? Де є та радость? Я думаю, що кожна людина сьогодні хотіла би у своєму житті досягнути цієї радості, щоб жити і радуватися життю. І цю радость досягнули святі люди. Вони своїм життям, певне життя разного, у кожного було разное, але вони радувалися. І от сьогодні мені приходить на пам'ять слова Серафіма Саровського, які він сказав дуже прекрасно. Він сказав, що діти, радуйтеся, тому що Христос воскрес. Тобто він у своєму серці, Серафім Саровський, зустрів Бога. Він його там очистив своє серце, і там Господь жив, і йому нічого більше не треба було. Тобто він жив уже Богом. Один із святих нам каже так, що якщо би ми із вами хоча б на секундочку побачили, який прекрасний рай, те, що уготовив Господь люблячим його, те місце, то людина би ані одної секундочки не хотіла прожити на цій землі. Тобто людина повинна собі зрозуміти, що істинне щастя – це є Бог.
І от тоді, коли людина буде мати це розуміння, до чого вона йде, тоді вона вже зможе помаленьку, потихеньку приучатися до віри, приучатися до церкви, приучатися до читання духовних книг і, перш за все, це до читання Святого Євангелія. І тоді вже, коли людина має цю ціль, життя, вона зможе мінятися. Тому що, якщо ми із вами не будемо у своєму житті мінятися, якщо ми із вами не будемо старатися ставати все кращим і кращим, тоді ми ні до чого не прийдемо. Якщо людина стоїть на місці, вона нікуди не прийде. А якщо людина буде йти вперед, двигатися, тоді вона прийде до спасіння і прийде до тої цілі. І от тут іменно знаходиться ця відповідь на ваше запитання, щоб людина поставила собі цю ціль. Не приобретіння, не збагачення, не на приобретіння всього світу, да, а от іменно спасіння своєї душі. Якраз Господь і говорить, що як є путь, істина, каже, і живот. І ми повинні зрозуміти, що цей путь веде нас в Царство Небесне. Це є орієнтир нашого життя. Мені багато нравиться прекрасних висловів із Святого Писання, із Святого Євангелія. Але ми чуємо дуже часто, як Господь звертається через Євангелія до нас і говорить такі слова, що каже «Мир вам». Зараз, на превеликий жаль, цього міру дуже не вистачає у нашому житті. Хоча кожна людина, вона підрозуміває мир по-своєму. Як би ви могли донести нашим слухачам, що Господь через ці слова якраз і звертається до нас? Мир. Мир у душі. Це щось таке дивовижне, можна сказати, що царство Боже в душі, тобто Бог в душі. Господь хоче, щоб в наших душах, в наших серцях був Бог. Якщо там є Бог, значить там немає зла. Якщо там є Бог, там немає зависті. Якщо в серці людини є Бог, там немає ненависті до іншої людини. Якщо в серці є Бог, там знаходяться всі ті хороші качества, які сьогодні старається донести кожен священнослужитель до людей. Тобто оце є мир душі. Якщо у наших душах є ненависть, якщо там є зло, якщо там є всі ті пороки і гріхи, які ми сьогодні бачимо у нашому житті, то тоді там міра немає, там немає Бога. А якщо людина живе без Бога, то вона живе з дьяволом. І якщо людина живе з Богом, вона наслідує спасіння, значить наслідує життя вічне з Богом. І це прекрасне місце, про яке нам розказує, да? Про яке ми, до якого ми двигаємося. Але якщо людина живе без Бога, вона живе з дьяволом, що вона може наслідувати? Звісно, що вона може наслідувати тільки зло, тільки дьявола і ті діла, які він старається вкласти в наші серця. Якщо і людина тоді наслідує оце состояння душі, про яке описується в Святому Євангелії плач і скрижет зубов. Тобто те місце, де людина знаходиться без Бога. Те місце, де людина знаходиться з дьяволом. Тобто завжди людина в гріху. Завжди от у людини йде от життя туди, але ніяк не до спасіння. Людина перечитує різні молитви, вона поступає по-різному у своєму житті. Я зустрічався дуже багато із таким питанням, що людина виконує ті або інші правила, які дають їхні духовники, або давали їм їхні духовники. А Євангелія, вони навіть не мають розуміння, що це є блага вість. Що ця блага вість, вона така приємна і солодка на наше життя, що ми би її не хотіли ніколи втратити. Але так, як ви зазначили, що якщо людина хоче миру, то вона повинна відмовитися від багатьох спокус і всяких різних гріховних дій у своєму житті. Якщо людина собі не поставить ціль, що вона хоче цього позбавитися,
то можна сказати, що вона не хоче прийняти Христа, вона не хоче прийняти слова ті, котрі говорить Христос. Ведь Христос через Святе Євангеліє, Він не в одному тексті ми не знаходимо, де б Він говорив нам якісь протилежні слова. Він завжди говорить ті слова, котрі закликують якраз до Нього, до Царства Небесного. Я завжди нагадую, що наше життя – це лише пару десятків років на цій благословенній землі. Як пише псалмопевець Давид, да, 70, там, ще в силах, да, 80 років. А там і вічне мучення, і вічна радость. Я думаю собі, що якщо людина вміє виконувати ті або інші дії, роботу, і вона радіє за це, наверно, вона би змогла взяти і книгу Святого Євангелія, і йти по своєму житті з цією книгою. Недаром ми бачимо, навіть є такий певний момент, коли помирає навіть монашество, ще коли помирають і ховають їх, ні одного монашества, що не ховають без Святого Євангелія, який тримає в руці, і хресної знамені, яке дає йомуся при пострізі. Це Євангеліє, це є руководитель. Але інколи буває таке, що людина читає Святе Євангеліє, і Святе Євангеліє наставляє. А людина у своєму житті, вона приймає образ біснування, вона приймає образ якогось осуждення, ненависті до ближнього, вона себе превозносить, а іншого якось порочить. А ведь у Євангелії є притча про матерей фарисея, яка нам розповідає, як відбулося. Чому на даний час людина, читаючи Святе Євангеліє, вона його не відчуває і не чує його? Вона устами славить, а серце далеко від Бога. Ну, тому що в серці не Бог. В серці знаходиться гріх. Я вже казав і ще раз повторюся, що читати і жити по Євангелію – це зовсім дві різні речі. І ми із вами повинні зрозуміти, що спасіння, воно береться великим трудом. Тобто, якщо людина не хоче іти, можна навіть не так сказати, якщо спортсмен хоче досягнути великих досягнень у спорті там, чи інша людина в якійсь отраслі, вона тренується, вона багато над собою працює і тому подобне. І тоді через цей труд вона досягає тих чи інших висот. Що таке спасіння і що таке духовне життя? Воно як береться? Воно теж береться великим трудом. І навіть апостоли питали Спасителя, що, Господи, для людини це дуже важкий труд, і для людини самій спастись невозможно. А Господь каже, що для людини невозможно, але возможно для Бога. Якщо людина буде читати Святе Євангеліє і через труд, ще раз наголошую, буде боротися із собою, буде боротися своїми страстями, тоді вона зможе жити цим Євангелієм. Тоді вона зможе показувати життя такої, про яке заповідує нам Господь. Але якщо людина, читаючи поверхосно, не пускає це Євангеліє у своє життя, не пускає у свої поступки, слова, думки, то тоді вона читає його формально. Читає його з холодним серцем просто для галочки, що я прочитав. А от життя по цьому немає. І от тоді Господь, як любляший батько наш із вами, Він кожну людину хоче, щоб вона спаслась. І кожну людину до спасіння приводить тим чи іншим шляхом. І для цього деколи люди питають, а чому так у житті? Чому в мене сьо? Чому в мене то? І тому подобне. А от чому? Як ми думаємо? Та тому, що Господь хоче нам через певні якісь іспитання в нашому житті показати нам на певний наш гріх. Що, людину, озирнись на своє життя. Не дивись на іншого, а дивись на своє життя. У своєму житті знайди той гріх. У своєму житті, своєму спілкуванні, своїх словах і поступках знайди те, що ти робиш неправильно. І якщо ти сам ісправишся, якщо ти знайдеш цей гріх у своєму житті, то тоді ти не будеш і бачити гріх в іншій людині. А якщо і будеш бачити, то не будеш звертати на нього увагу. Тому що знаєш, як важко побороти той чи інший гріх.
Ніколи людина, яка не знає боротьби з гріхом, не може допомогти іншій людині боротися з гріхом. Тільки та людина, яка поборола певний гріх, може нам підказати, як побороти гріх той, який вона поборола. Хто сьогодні поборов, можна сказати, гріх? Це є Спаситель. Він його поборов, він його уничтожив через свої страдання, хресні страдання, через свій Голгофський путь, через хрест, через проповідь, через те, що він творив у народі. І показавши цим приклад великий для кожного із нас, для нашого із вами подражання йому, як, побідивши гріх, можна прийти до спасіння. І от сьогодні кожен із нас, якщо своє життя не розпне на хресті нашому, тому що кожна людина має свій хрест, якщо вона не розпне на своє життя на хресті і не так не прийде до Бога, то тоді можна сказати, що людина не досягне спасіння. Тому що куди людина движеться, то куди вона і прийде. Якщо людина, так, ціле життя, да, якщо людина ціле життя посвятила з певним досягненням, ну, не Богові, то для неї така людина мертва перед Богом є, душою. Я думаю собі, що зазвичай ми повинні читати більш Святе Євангелія і Святу Книгу для того, щоб ми дійсно зрозуміли, що це наш Бог і що тією ілі іншою дорогою, і йому зустрічалися ті ілі інші люди, і як мудро він завжди виходив із тієї ілі іншої ситуації, яку йому підставляли, хотіли завести і узнати, чи він син Божий, чи він просто людина, котрія говорить ті ілі інші дії. Я думаю собі, що ми прекрасно з вами пообщавшися сьогодні в студії для того, щоб кожна людина зрозуміла, що Святе Євангеліє – це є істочник нашого життя. Другі, інші книги, які є в нашому житті, вони є невід'ємлемі, але на самий перед, на самий початок ми повинні брати руководство із Святого Євангелія, із Святого Письма, тому що тут звучать дуже прекрасні і мудрі слова. Коли ми не знаходимо з вами ті ілі інші відповіді від ближнього свого, ілі від тих людей, котрим ви задаваєте, ви відкрите Святе Євангеліє, ви обов'язково знайдете ці слова для спасіння і для потіхи свого життя. Зараз наша програма підходить до завершення. Я би хотів попросити вас, щоб ви змогли побажати нашим слухачам, щоб вони, як би вони могли зрозуміти Святе Євангеліє. Ну, хотілося б побажати саме простої і то, до чого ми з вами призвані, це перш за все молитися кожному. Тому що молитва – це є розмова з Богом. А обов'язково у нашому житті ми повинні кожнодневно старатися відкривати сторінки Святого Євангелія, читати його, знаходити там себе, знаходити свої гріхи і старатися ісправляти ці гріхи. Ну, обов'язково я би хотів замітити, щоб кожна людина не старалася на свій розсуд і думку зрозуміти Святе Євангеліє. Обов'язково треба ті місця, які нам не знакомі, ми не можемо їх розтлумачити у нашому житті, обов'язково звертатися до священників, до монашествуючих. І дуже-дуже хорошо нам советують сьогодні богослови читати Святе Євангеліє із толкуванням того чи іншого святого. Дуже багато є толкування Святого Євангелія Василія Великого, прекрасного богослова і стовпа церкви, учителя церкви, який дуже багато нам роз'яснює те чи інше слово, яке було сказано Спасителем. Тому що Господь у Святому Євангелії, в своєму житті, він бачив сам корінь гріха. Що саме головне, як можна побідити гріх? Це не тільки те наружне, що є гріх, але кожен гріх має корінь. І якщо ми хочемо ізбавитися від певного гріха в нашому житті, ми повинні знайти корінь його. І той корінь, він там
висмикнути. І от тоді ми зможемо побороти гріх у нашому житті з допомогою Святого Євангелія. Пускай кожному із нас Господь допомагає в цьому нелегкому шляху йти до спасіння із Святим Євангелієм, Господом нашим Ісусом Христом. Дорогі браті і сестри, звичайно, що Святе Євангеліє, звичайно, воно звучить для кожного з нас, для нашого спасіння. Це слово відомоє і знайомоє для нашого життя. Нехай ця блага звістка Святого Євангелія завжди перебуває у вашому житті і у вашому нелегкому труді. Не забувайте відкривати книгу Святого Євангелія для того, щоб читати, розуміти його і поступати, як закликує нас Христос. Міра і добра вам, дорогі телеглядачі, де ми з вами розглянули ті ілі інші питання, які звучали у нашій програмі. Христос посреді нас. Є і буде.